Сьогодні у програмі. Заборона суду не стала на заваді. У Львові День пам'яті. 9 травня почали відзначати. Правоохоронці на завтра готові. Вони роками чекають своїх дітей та доживають віку не з родиною. Людно і брудно. Сонце пригріло, у парках насмітили. Вітаю! Новини підсумовують день, що минає, у студії Галина Тищук. У Львові вшанували загиблих у Другій світовій війні. Ще зранку міський голова Львова Андрій Садовий разом з родиною поклав квіти до пам'ятників загиблим. І закликав львів'ян утримуватися від розважальних заходів і гучної музики. Адже у ратуші переконані, українці повинні святкувати не День перемоги, а День скорботи. Така заява суперечить рішенню Львівського окружного адміністративного суду. Служителі Феміди вчора заборонили оголошувати 8 травня Днем скорботи та дозволили використовувати червоні стяги 9 травня. Депутати та громадськість теж не виконали постанови суду, тож вшанували загиблих близько години тому на Вічі. Прийшло більше сотні людей. Після хвилини мовчання всі вирушили на цитадель, де у роки Другої світової війни розташовувався найбільший німецький концтабір в Європі Шталах 328. Там отримували понад 280 тисяч полонених, і половина з них загинула у цих стінах. У мене один дідо загинув на Одері, який був офіцером Червоної армії, не офіцером, прям рядовим. Інший дідо загинув бандерівцем. Тобто це тільки печаль, це тільки скорбота, і я так і своїх дітей навчаю. Від Другої світової війни, а не Великої вітчизняної, як її називають совєтські історики, постраждав весь світ. Найбільше, напевно, постраждала Україна. Десятки мільйонів українців загинуло в цій війні. І сьогодні ми маємо схилити голови в пам'яті про них, про наших дідів, прадідів, які не дожили до сьогодні. Вперед День перемоги. Допоки у Львові з тривогою чекають політичних нагнітань у день 9 травня, в Академії сухопутних військ вже почали вітати ветеранів війни. У 68-му річницю мирної весни провели урочисту академію. Ветерани отримали пам'ятні нагороди та ордени. Він пройшов дорогами війни від початку і до кінця, а його численні ордени та медалі щодня нагадують про здобутки переможців. Тепер у Івана Каліберди ще одна нагорода від президента України. Ця пам'ять буде моїм дітям, внукам. Кажеться, що я зараз нічого не зробив такого, щоб мене благодарити. Ну, вони вважають, нашу власть, що я заслужив. Дякую. Їхні подвиги надихають та ставлять у приклад сьогоднішній молоді. Ветерани Великої вітчизняної війни довели – героїв таки немало. Ми повинні говорити про геройство українців, які служили в радянській армії, і ми повинні говорити про геройство українців, які були у визвольних змаганнях Української повстанської армії. Ми повинні говорити про геройство українців, які були в військах Карпатської України. Все це є Україна, і цю Україну ми тепер повинні згадувати. Вшановували ветеранів у Львові, як завжди, в Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Тут розповідають, окрім шани героям, нинішні курсанти мають змогу особисто наслідувати їхній приклад. Ми тішимося тим, що є сьогодні в нас ветеранів дуже багато, які приходять не тільки на ці святкування, а приходять до курсанта, можуть розповісти про роки війни, як воювали. Перш за все, асоціація мені з дідом. Адже дід мій – дитина війни, бабуся також, також тато військовий, в нього батьки ще воювали, і я зараз наслідую його традиції. Щороку ветеранів Великої вітчизняної війни стає все менше. Натомість опозиційних закидів щодо відзначення Дня перемоги більше є. Та кілька років поспіль його святкування у Львові стає каменем спотикання для різних політичних сил. Цьогоріч їх просять об'єднатись і належним чином відзначити 9 травня. Попередили усіх учасників політичного процесу, попередили їх про те, що у правоохоронців достатньо сили засобів для того, щоб додержуватися
і правил поведінки, додержуватися тих домовленостей, про які ми говорили. І ми застерігаємо всіх провокаторів від того, що цей день пройде у Львові спокійно. Не словами єдиними, урочиста академія завершилась спільною висадкою дерева на Алеї Слави. Так про 68-му мирну весну в Академії сухопутних військ нагадуватиме клен. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини. Тим часом у Львові і досі триває судове засідання щодо заборони неофіційних заходів завтра, 9 травня. Розпочалося воно ще о 18-й, проте лише у ці хвилини приступають безпосередньо до розгляду справи. Нагадаю, міська рада скерувала позов до Львівського окружного адміністративного суду з вимогою заборонити проведення акцій 9 травня, окрім тих, що передбачені як офіційні. Посадовці кажуть, наразі є 21 заявка від громадських організацій, а тому у місті таки побоюються провокацій. Хвилюються з цього приводу і правоохоронці. Їм відомо про подібні сценарії, заявив головний міліціонер області. Забезпечувати правопорядок у Львові будуть близько 1000 міліціянтів. Олександр Рудяк запевняє, кожен масовий захід, який буде у місті, матиме підтримку людей у пагонах. Виявляються певні сценарії. Ми про них знаємо і готові реагувати. 9 травня у Львові буде перекрита частина вулиць у центральній частині міста. Зокрема, Мазепи на ділянці від Городницького до Дорошенка. Тут проїзд закриють на 2 дні через ремонт. Окрім того, 9 та 11 травня під час святкування Дня міста у Львові перекриють і інші вулиці. Обмежений рух буде на проспекті Свободи, площі Міцкевича, на вулицях Листопадового чину, митрополита Андрея, Кульпарківський, Героїв УПА та Стрийський. Тож водіям слід бути пильними. А от тим, хто пересувається містом на громадському транспорті, пощастило більше. 11 та 12 травня трамваї, тролейбуси та автобуси курсуватимуть краще. До міських цвинтарів курсуватимуть додаткові рейси. Нагадаю, 12 травня – провідна неділя. У цей день люди відвідують могили рідних, де відбуваються поминальні відправи. День матері без дітей. У будинку для людей похилого віку мешкає понад 150 жінок, більшість з яких вже бабусі та прабабусі, але доживати віку їм доводиться не в родинному колі, а в державному геріатричному пансіонаті. Цих жінок сьогодні вітали з Днем матері, які українці будуть відзначати у 2 неділю травня. З Днем матері їх вітає адміністрація будинку та благодійники. Рідні діти поки не приходили. Для пані Юлі, яка і мама, і бабуся, і прабабуся, свято матері – одне з найважливіших днів у році. Бо тоді вона відчуває любов близьких. Матеря всі, діти приходять, вітають своїх батьків. Ну, скажімо так, чиї діти рядом, десь недалеко, а ті, що є такі, що за кордон поїхали, бо й такі є, то ті не будуть приїжджати. Червона гвоздика, цукерки, теплі слова. До Дня матері та Дня перемоги їм дарують увагу, якої впродовж року кожному з них не вистачає. Але жінки переконують, у будинок пішли добровільно, аби не бути на старість тягарем для своїх дітей. Останні ж були не проти. У мене був мікроінсульт, знаєте, і я після того я не змогла бути сама. А хто біля мене буде? Ці жінки прожили важке життя, а багато з них перейшли війну. Але День перемоги пані Віра відзначати завтра не буде. Вона показує рани від куль на обох руках. У 45-му в їх дім прийшла біда. Визволителі розстріляли маму, тата, 3 сестер, коли ті спали. Віра отримала 11 куль і тільки дивом вижила. Прийшли з автоматів, всіх чіяли такого. Стріляли і так сказали, бо вони стріляли, так казали, то їх було 2, що більше в твоїй хаті не будемо. Ну і тоді вже стріляли. Дім батьків з часом розвалився. Жити жінці стало ніде, тому прийшла до будинку престарілих. Не було кого бути, а я інвалід 2-ї групи, і треба мені помочі. До Дня матері львівські журналісти організували благодійну акцію. За зібрані львів'янами кошти вдалося закупити в пансіонат речі першої необхідності. Кожен львів'янин, котрий придбав листівку, він зміг привітати свою найдорожчу людину, також стати благодійником. Від вилучених коштів ми придбали пральну машинку, яка була необхідна самому пансіонату. Також ми закупили певний текстиль. От і засоби гігієни.
Ці жінки-матері сьогодні приймають вітання і радіють увазі чужих людей. Але з нетерпінням чекають неділі, бо, може, тоді до їх кімнат зайдуть ті, кому колись подарували життя. Ярина Матвіїв, Павло Замрій, Ольга Білоган. Новини. Свято Милосердя. Сьогодні – Міжнародний день Червоного Хреста. Його відзначають щорічно 8 травня у день народження засновника Анрі Дюнана. Міжнародний комітет Червоного Хреста діє в більш ніж 80 країнах світу. Його діяльність відзначена трьома Нобелівськими преміями. В Україні Червоний Хрест існує вже більше 80 років. Доброта і милосердя об'єднали 6 мільйонів українських ентузіастів, які опікуються інвалідами, дітьми-сиротами та дбають про нужденних. Перевір свій тиск. З наступного понеділка розпочинається тиждень попередження гіпертензії. Медики певні, завдяки масовим акціям вдається попередити інфаркти, різні форми гіпертонічної хвороби та навіть зменшити смертність. Таку акцію вперше провели 1997 року. Тоді виявили 35 тисяч осіб, які й не знали, що мають підвищений тиск. Пані Марія приїхала із Дрогобича, там працює в управлінні освіти. Робота ніби без фізичних навантажень, проте жінка уже десяток років має вищий за норму артеріальний тиск. Я перехворіла жовтухою, тоді чомусь підняв, головна біль була, піднявся тиск і теж тоді направили до Львова. Було обстеження, але тоді теж нічого не сказали, так, від чого то такий тиск. І відтоді вже потроха, а тепер дуже часто гіпертонічні кризи. Гіпертонією вважають підвищення артеріального тиску вище позначки 140 на 90 мм ртутного стовпчика. Статистика постійно погіршується. Медицина пропонує лише один спосіб запобігання цій хворобі – ранню діагностику за допомогою самоконтролю. Небагато знають, що у нього підвищений тиск. Ті, що навіть знають, не лікуються. А, на жаль, буває таке, що і лікується, не так просто підібрати лікування. І часто в людей не вистачає терпіння витримати то. Період, коли підбору лікування, він може бути тривалий і місяці, і до півроку. Уже з наступного тижня і до 24 травня в усіх аптеках, амбулаторіях та поліклініках львів'яни зможуть безкоштовно перевірити свій тиск. Там буде сестричка, сестри, люди, які вміють поміряти в першу чергу артеріальний тиск, можуть проконсультувати, як поміряти цей тиск вдома, але лікування призначати не будуть. Лікування має призначити лікар, обстежити більш детально, провірити повністю і тоді вже визначати лікування, якщо воно потрібне. Якщо воно не потрібне, ну не потрібне. Але все одно, от ті, хто перший раз виявив в житті, що в нього підвищений тиск, ну я просто просив, що прийдіть далі в наступному до лікаря. 140 на 80 – це допустимий тиск, але вже і при такому варто приймати ліки. Коли ж вищі, лікарі переконують, люди просто адаптувалися до гіпертензії. А це може призвести уже до складніших наслідків. Ірина Кашмарик, Назар Піх, новини. ДТП з велосипедистом. 13-річний хлопчик потрапив у ДТП з власної вини, коментують даївці. І нагадують, рухатись по дорозі на двоколісному можна лише з 14 років. Велосипед повинен бути обладнаний звуковим та світловим сигналами, а у темну пору увімкнений ліхтар. Окрім цього, велосипедистам забороняється їздити з несправними гальмами, рухатись тротуарами та пішохідними доріжками, не тримаючись за кермо та знімати ноги з педалей. Нагадаємо, що в Україні триває другий глобальний тиждень безпеки дорожнього руху. Це всесвітня акція ООН, тож до 12 травня в країні розповідатимуть, як вберегтися від нещасних випадків на дорозі. Не встигло сонце пригріти, а в парку вже вільних лавочок не знайти. Ба більше. Тут не лише людно, але й брудно. Любителі пікніків встигли добряче насмітити та позалишати сліди від багать. Це попри те, що в зелених зонах міста заборонено розводити вогонь. Контролювати порядок у міських парках та лісопаркових зонах мають відразу кілька структур. Вони можуть складати протоколи на порушників та штрафувати їх. Але наразі ця схема не діє. Обід у парку для них вже став традицією. Другий рік поспіль щодня Павло і Настя в обідню перерву йдуть у парк Івана Франка. Тут на вже улюбленому місці ласують смачненьким, а заодно й відпочивають. Шашлик тут не дуже зробиш. І, в принципі, для цього більше там призначений ліс, якісь окультурені місця. А тут просто зелена трава. Можна розстелити коцик і відпочити. Цей парк молода пара обрала не випадково. По-перше, неподалік від роботи, а ще, запевняють, він дуже чистий. Є смітник одразу поруч, тобто те, що в нас лишається сміття, можна піти одразу викинути. Бо ті, хто залишають сміття в парку, вони часом то роблять не по своїй волі,
Просто якщо між парком і тим місцем, куди ти йдеш, смітника немає, з собою нести ти не будеш. Не такий же і чистий. За кілька метрів під приціл камери потрапила ось ця порожня пляшка, а за кілька хвилин вже під підбори ще одна. Добре, що пляшка пластикова, а не скляна. Могли б бути і травми. Подалі від гріха рушаємо перевіряти на чистоту інший парк. Міському управлінні екології поскаржилися, в деяких під час свят не лише насмітили, а й чималої шкоди наробили. Поламана опора світильника в парку Франка. Маємо декілька поламаних лавок в австрійському парку. Ну, це прикрі випадки, і будемо просити збільшити патрулювання в цих парках, адже це наносить шкоду бюджету міста. У Львові майже три десятки парків, проте лише в одному з них є спеціально відведені місця для пікніків. Зубра, Білогорща, Замарстинівський парк, де ми плануємо збільшити цю кількість, в тих парках створити місця для пікніку, а в парку Знесіння збільшити. А ось і наслідки свят, напевно, ще не встигли прибрати. Фіксуємо знахідку і йдемо далі. Хоч день і не святковий, проте відвідувачів тут не бракує. Знесіння наразі єдиний парк у Львові, де облаштували спеціально відведені для відпочинку безкоштовні зони. В інших парках на таке грошей не знайшлося. На сьогодні є таких пунктів 8. Три з них є з критими колибами, а решта відкритого типу, без даху над головою. Створення однієї зони для відпочинку коштує до 3000 гривень. Наразі вистачило грошей лише на 8, а хочуть 20. Марія Цица, Зиновій Чопойдоло, новини. За податки – нагорода. На Львівщині визначили тих, хто платить їх найсумлінніше. Майже півсотні грамот знайшли своїх власників. Таким чином, Асоціація платників податків вже третій рік поспіль складає всеукраїнський рейтинг. Спочатку вітання від очільника області, далі ж безпосередньо нагородження. Вже традиційно найсумлінніших платників податків Львівщини відзначили у 12 номінаціях трьох категорій – велике, середнє та мале підприємництво. Мета і завдання цього заходу – це посилити роль платника податків в суспільстві, відзначати його найкращі здобутки, це ж приємний захід. І платники хоч таким мінімальним, такими урочистостями, нагородами, заохочуємо так більше сплачувати, ну не більше, а сумлінно сплачувати податки. Визначала кращих спеціальна комісія. Головними критеріями були співвідношення суми податку з отриманим доходом, рівень середньої заробітної плати, кількість робочих місць, участь у благодійних акціях та соціальних проєктах. Це надзвичайно позитивна справа, яка сприяє розвитку, будемо казати так, і добровільності сплати податків, і служить прикладом для решти платників податків в питаннях підвищення податкової культури, в питаннях своєчасної і добровільної і повної сплати платежів податків до бюджету. Окрім нагород, вручили й подяки. Одну з них отримала телерадіокомпанія «Львів» як головний інформаційний партнер від Львівщини. Наступний етап – всеукраїнський рівень. У Києві на 6 найсумлінніших платників податків нашої області чекають вже національні відзнаки. Любов Ступчук, Андрій Дробний, новини. Інформаційний блок, продовжуючи спортивні новини, у мене все. Зустрінемось завтра, затишного вечора.